Радіо НВ, мене звати Олексій Тарасов. Зараз з нами на зв'язку Степан Воронцов, волонтер з Нової Каховки. Будемо саме говорити про Лівобережну Херсонщину, звісно, про Нову Каховку. Пане Степане, добрий день, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас, слава Україні. Отож, звісно, що ми слідкуємо за тим, що відбувається на Лівобережній Херсонщині. Звідти ми отримуємо такі протиречиві повідомлення. З одного боку, говорять про те, що нібито звідти намагаються депортувати українців, що нібито виїжджають колаборанти. З іншого боку, ми чуємо про те, що там не зменшується кількість військових. Що саме ви знаєте про те, що в Новій Каховці зараз? Кількість військових знатно зменшилась, може, місяць назад. Коли вони розуміли, що Херсон буде здан, вони виганяли техніку і нічого нового не завозили. Саме в місто Нову Каховку, і бо все під обстрілом, все видно. І це от чим ближче до ЗСУ, тим більше вірогідність того, що їх накопичення техніки або живої сили розбомблять. Тобто, що вони залишили в місті патрулі здебільшого, які їздять по місту, там дивляться за порядками, більше за своїми, мабуть, дивляться. Бачимо зараз такий подобний сценарій до Херсонського, що повністю грабують все, що можна пограбувати. Тобто зараз вже не соромляться, виносять, вже хати пограбували, зараз вже дом, будинок культури, музеї, галереї, все це повиносили. Обладнання з лікарень теж, одну лікарню повністю винесли. Хтось каже, що перенесли все обладнання до іншої лікарні, але у нас інша інформація, тобто вони от поволі збирають свої речі, скажімо так, бо окупантів і родини вони теж повозили, так, правда. Мабуть, після цього вони вирішили, що можна обстрілювати місто. Чим вони, власне, займаються? Щодня такого ще не було. Вони от продовж, мабуть, місяці так обстрілюють місто і навіть не соромляться, що це не вони. 5 залпів міномета на правий берег повертаються і в місто. Тобто це постійно відбувається, навіть на фотографіях теж видно, де в момент прильоту міни, це видно, що не з боку Дніпра летіло. Тож, а місто в сумі тримається. Тут, знаєте, люди між собою взаємодопомогою рятують один одного. Багато, звісно, залишилось пенсіонерів, хто не може ходити або щось придбати, або за якоюсь допомогою і за собою наглядати. Тож сусіди добре, що між собою, ті, хто залишилися, комунікують. Вони розуміють, що вони там вже до кінця, тобто евакуатись теж мало ймовірно. І тож, власне, присутній такий фактор об'єднання, і навіть думки змінились від тих, хто був проросійський. Вони теж починають думати, що ні, типу, якось не те, що на що вони сподівалися. І, звісно, такий момент очікування наших. Тобто місто живе. Що не дивно, бо, в принципі, це наше місто. І от останнього, коли я мав розмову, можливість розмовляти з Новою Каховкою, там, 2 дні назад, на питання, як ви там, сказали, що все по плану, чекаємо. Тобто, такий вайб, ніяк не пригнічений. З одного боку, от ви кажете про те, що зараз вони повторюють такий херсонський сценарій. Ми пам'ятаємо, так, коли окупанти почали все вивозити, все майно, все своє військове обладнання, колаборантів, намагалися вивозити українських громадян. Ну і далі ми побачили, що вони втікали звідти. Зараз ми, коли говоримо з, звісно ж, там, військовими експертами, з представниками влади, вони кажуть, ну, навряд чи ми щось подібне побачимо в Новій Каховці. Що от зараз вони звідти просто втечуть, тому що, ну, поки що є ця така зрозуміла перешкода. Ні, самі вони точно нікуди не підуть, бо, в принципі, це лівий берег, їм ще така перешкода. Не була перешкода логістикою, так, постійно були проблеми, щоб щось доставити нове. А тут, в принципі, немає ніякої перешкоди, бо, в принципі, пряма траса на Крим, яка теж, в принципі, прострілюється. Тож розуміємо, що зараз в них такий фортпост укріплення йде на ГЕСі, щоб вони звідти чекають наших. І от Нова Каховка теж такий багато дуже стратегічний об'єкт з того, що там Кримський, наприклад, канал є, так, та деякі мости, які теж, в принципі, для них важливі. Ну і плюс утримують час на те, щоб спорудити більше захисних споруд біля Криму. Звісно ж, і як ми теж спостерігаємо, передають інформацію, що постійно зарево в небі, якщо, наприклад, туманно, через те, що вони пускають світлові ракети через Дніпро, як воно поверхно летить і повністю освітлює Дніпро вночі. Воно так, може, раз так в півгодини ще постійно літає, бо очікують наш десант на човнах таких козаків. Тож в постійному такому страху живуть, і от намагалися вони повністю місто евакувати, так,
скільки вже там півмісяця пройшло після цієї примусової усіх евакуації, але бачимо, що люди все ж таки залишаються в місті і намагаються не виходити з домів зайвий раз, бо якщо ти вийдеш, до тебе прийдуть і тебе немає, то може спокійно зайняти твоє мешкання. Я ж правильно розумію, що у жителів Лівобережної Херсонщини немає ніякої можливості перебратися на правий берег. Це неможливо, це небезпечно. Ні, це неможливо. Взагалі ніяк. Навіть от нещодавно тільки дозволив Херсон завозити, щоб люди заїжджали з дач голоприснинських хіба. Ну а ні, зараз ніяк неможливо на правий берег перебратися. Ніяк, на жаль. Бачили, що Збройні Сили України був один день, коли вони сказали, ну от там з островів українці, які там були на своїх дачах, так що вони можуть переїхати, ну саме до Херсону, але і там ми побачили таку трагічну новину, там був човен, здається, з парою, там жінка десь 70 років, вона загинула, тому що одразу були російські обстріли з того боку. Ви вже сказали про те, що відбувається на Запорізькій ГЕС, що там вони якби ну таким чином будують такі укріплення. Пам'ятаємо, що в інформаційному просторі, ну скільки вже більше місяця тому, так було те, що там щось можуть підірвати ГЕС, що можуть затопити лівобережну Херсонщину. Чи ці наративи якимось чином зберігаються, чи вони поширюються серед українців, які на тимчасово окупованій території? Ще немає такого залякання, той термін, який вони встановили на нібито примусову евакуацію, що щось там може вибухнути, але ця евакуація була також з Каховки, яку, в принципі, вона вище по Дніпру. Ні, вже немає такого залякування, немає взагалі такого якоїсь заботи навіть про людей через те, що адміністрація виїхала. В місті, як мені наш інформатор повідомив, повна махновщина, чи така анархія, бо нема до кого звернутися теж, там ФСБ, якісь структури, поліція, цього просто немає. І безпреділ, ну, безпреділ, так, теж росне, наприклад, мародерство, так, як від наших, теж там деякі великі магазини починають розграбовувати, щось таке цінне завжди виносити, плюс п'яна їзда вже після комендантської години від русні, вона теж є, в будинки влітають людей, теж люди гинуть. Про це мало де відомо, бо це просто така інформація, яка не доходить вже там до великих ЗМІ. Але це щоденно трапляється, так, людей теж викрадають, і от таке от відбувається. І плюс, от на що з приводу підриву ГЕС, ну ви ж бачили, вони вже підірвали три прольоти з мостом. Воно трохи вода щось іде, але це не критично. І на мою думку, їм немає чого взагалі руйнувати ГЕС так, щоб просто було переповнення і щоб берег трохи розійшовся, бо їх позиція прямо на березі Дніпра. Вони ставлять там і міномети, і артилерію, і ще щось, і там і окопи, якісь ще укріпрайони. І просто якщо буде вода розливатися, це буде дуже непрогнозовано, бо наші вони людей евакували з сел нижче по Дніпру з берегової зони, щоб що, щоб потім затопити її. Ну, вони людей звідти виганяли і саме засіляються там. І просто їм дуже вигідно, знаєте, чому вони, власне, сіляться біля берегової зони, бо їм вигідно, вони зайняли будинок, там 4 людини відпочиває, 4 на зміні стріляють мінометом, потім замінюється. І це все відбувається в житлових будинках. Тобто люди, ну, просто вони ставлять п'ятиповерхівка, далі Дніпро, вони ставлять за п'ятиповерхівку і перекидують на інший, на правий берег. А наші намагаються цю, от, наприклад, споруду так дістати, і це дуже важко, бо треба якось перекинути будинок. А якщо не перекинути, якщо не намагатися, то вона буде кошмарити людей постійно, бо людей просто трясяться стіни через це. Неможливо спати, але от знаю людей, вони вже просто позвикали до цього, дійсно, вони прокидаються на ранок і вже там дізнаються десь, що місто обстріляли вночі дуже сильно. Вони такі, ну я спав. Ми можемо констатувати, що ми до всього звикаємо, навіть до найжахливішого, до найстрашнішого. Ви казали, що продовжується викрадання українців, так? Що це не припиняється. Зараз за яким принципом це відбувається? Ну, пам'ятаємо, на самому початку, що їм треба були там атошники, представники влади, проукраїнські активісти, може якісь представники, я не знаю, медіа, волонтери і так далі. А зараз що? Вони в кожному, хто залишився, бачать партизанів. Кожного намагається, коли там багато ж перевірок по місту, стоп-стоп людей, щоб і в хати вдираються, щоб подивитись телефон, перш за все, переписки, так, щоб не було якихось коригувальників вогню. От вони цього бояться, ну, як більше, може, смерті. Бо
всюди все люди бачать, що відбувається в місті, де блокпости, де вони ходять, де що ставлять. І зараз вони просто перестали, почали, наприклад, перекривати дорогу. Якщо вона веде десь, що там можна щось побачити, вони просто людей то не пускають. А в місті цього неможливо зробити. Де б вони щось не поставили в місті, ми про це знаємо. Саме так, пошук партизантів. Звісно. Пам'ятаємо, знаєте, от коли говорили про Херсон, і зараз були публікації в міжнародних медіа, скажімо, в британському Guardian, писали про те, що там росіяни спалювали тіла своїх загиблих, вони їх спалювали на сміттєзвалищі. Ну і от буде вестися розслідування, хоча нам, ну, звісно, ніякої... Нас не дуже цікавлять російські окупанти, що вони роблять зі своїми. І ми чули, що якісь подібні речі могли відбуватися і на лівому березі, ну, в сенсі не спалювання. Це виглядає трошки як апокріфи, знаєте, ну, тобто їх переказують одне одному, але не зрозуміло, чи вони є правдою. Чи ви чули подібні історії там про те, яким чином вони позбавляються і своїх, і, можливо, також, на жаль, тих, кого вони закатували з українців? Так, звісно, з першого місяця цієї проклятої війни ми дізнаємось про такі випадки. І більш понад 10 разів я особисто чув такі випадки, і тільки два ми змогли підтвердити. Це було на перший місяць, коли з лікарні вивезли 300-х, власне, кадирівці ввечері приїхали на КАМАЗах, вивезли в село, закопали, розстріляли, ну, розстріляли, закопали. І от нещодавно теж був випадок, не буду казати, що за село, але певним органом вже передана ця інформація, яке село і плюс-мінус де саме. Теж була така ситуація, що от якраз було звільнене Херсону, завезло через ГЕС, завезли КАМАЗи, і одного з мешканців села, в нього був такий як ковш, його змусили викопати ров, і він думав, що це окоп. Але як виявилось, приїхали КАМАЗи, і вони вже просто навіть його не проганяли, бо перші рази там нічого люди не бачили, вони пригнали КАМАЗи, більше одного, 100%, теж закопали трупи, не знаю, наскільки піджигали, просто закопали трупи, засипали, і, власне, це місцевий казав, що, ну, цим русні, що, а ви, може, хоча б запишете їх прізвище? Ну, просто їх закопали, як собак, і вони кажуть, типу, нафіг надо. Ну, і поїхали собі. От така от російська армія, так от своїх не бросаємо, і, в принципі, це така от справа. Ну, після цього він спалив цей ковш, і... Так, такі випадки були, такі випадки підтверджені, і ми, в принципі, от не теряємо контакту з цим чоловіком, знаємо, в якому селі, як його звати, щоб потім, от після перемоги, до нього не вітатися, щоб він повністю це так підтвердив ще. Тобто це правда. А нащодо звалища, так, Херсон, наприклад, давно от в окупації, коли ще було жарко дуже, вони відчували цей запах, ну, цей сморід, саме от трупів, так. І от, наприклад, цей випадок з мужиком в селі, ми теж не знаємо, чи були це військові. Повністю, наприклад. Бо вони так, ну... Були там люди в формі, так, але чи було то 100% військові, теж не знаємо. Тому це місце було передано, бо потім треба все викапувати і передивлятися. Це дуже важливо. А що каже пропаганда українським громадянам, скажімо, в Новій Каховці про Херсон? Ну, вони звідти втекли, пам'ятаємо, що ці панічні настрої, коли вони там вночі перетинали Дніпро. І це ж треба якимось чином пояснити, це треба ж... Далі пояснюють якусь увагу. Нічого, мовчать. Їм дали команду мовчати. Ну, з того, що я бачу, і з того, що от відбувається. Херсон взагалі, ну, нема ніде. Навіть от з погоди його теж прибрали. І мовчить. І єдине, що от вони сказали, що, ну, ми повернемось. Типу, ми повернемось, ми тимчасово, і там свої теж історичні якісь приклади. Типу, ми там із Москви виходили, щоб піджечь. Ну, типу, таких, знаєте, що... Ми не програли, це такий тактичний хід. Але в сумі всюди з інформаційного простору Херсон прибрали, і тільки є там інформація про як, де херсонці можуть отримати допомогу. Бо вони все одно в пропаганді, все гаразд, ми своїх не бросили, ми допомагаємо і от якось так, захищаємо від нацистів. Але про бавовни, ну, про українську бавовну, яка розквітає там на цих тимчасово окупованих територіях, також багато чули і про, господи, як це селище в мене вилетіло з голови, там якийсь коньячний завод, здається, є, і що туди потрапляли українські ракети, і що там мало загинути досить багато рашистів. З останніх разів, ну, з останніх днів, і ви казали, що ви два дні тому спілкувалися з людьми з Нової Каховки. Що можна говорити про жертви серед російських окупантів?
Тут дуже важко сказати, бо в місті практично немає їх складів якихось, і навіть з цих вони там з гуртожитків вони не затримуються, постійно виїжджають. Бо в місті вони в посадках живуть, вони в селах живуть, так, де взагалі немає зв'язку інтернету, бо в Новій Каховці хоча якось там проривається зв'язок, а в селах його взагалі немає. І типу інформацію з села ми отримаємо, якщо хтось поїде в село, вийде і розповість, і знову заїде. А так в сумі в Новій Каховці невідомо. Просто навіть не знаємо, де прилітає. От просто от через те, що от мало інтернету, мало зв'язку, і там через якийсь час ми отримуємо якісь фотографії. Ага, ось. Ну тож невідомо. Бо зараз більшість, ну, місто обстрілюється саме Руснею. Тобто їх позиції майже в місті немає. Буває тільки десь там установки. Так, буває, їх накриває. Ну, скільки там установки? Одна установка, може, там 4 особи особового складу. А так в сумі, яких казарм, їх тут вже немає. Тобто може прилітати десь далі, там в селах, так, звісно, там боєкомплект, казарми, там далі за Новою Каховкою прилітає, в самій Новій Каховці то ні. Тільки от Русня обстрілює місто, не зрозуміло навіщо. Запитати сенс же ж, мабуть, для того, щоб показати в пропаганді, що дивіться, укрофашисти, так, що от зараз вони обстрілюють Нову Каховку, мабуть, я не знаю, самі обстрілюють Херсон, хоча, здається, вони не приховують того, що це вони обстрілюють Херсон. Бачили заяву цього очільника МЗС, сифілітичного коня Лаврова, який сказав, що ну ми ж Сталінград обстрілювали, то от зараз ми Херсон. Тобто тут також, чи це ви бачите десь в російській пропаганді, що вони показують, от дивіться, укрофашисти обстрілюють Нову Каховку. Чи це десь виникає? Саме Нову Каховку ніде не бачив, але, в принципі, не така риторика, що завжди в них перемога. Тобто, якщо вони щось десь прилетіло, то 100% там було 100 бандерівців і 200 нацистів. Ну, якась така інформація. А так, Нову Каховку ні. Бо я ж кажу, наприклад, активність в офіційному джерелі, типу офіційному адміністрації Нова Каховка, там майже ну знизилось до нуля. Просто їм нема про що писати. Вони пишуть про якісь там перерепости, якась допомога. А так в сумі вже такої пропаганди, нібито і немає. Ну тобто вона є, але ну її не побачимо так, як раніше. Вони ж вбили, і просто нема кому писати вірші, співати пісні, то от може це їхня велика так, комунікаційна. Повиїжджали. Так, вони повиїжджали, і вже так навіть інформаційно видно, що вони покинули місто. Не до кінця, бо звісно, вони будуть, ну, буде тут битва за місто 100%. Ну, по типу, не 100%, а не буде такого, що на один ранок, ну я вважаю, що прокинешся і нікого вже немає в місті. Або вони щось задумають. Не знаємо, подивимось. Запитати про вашу діяльність. Пам'ятаємо, що ну перші місяці, ну коли це було можливо, ви намагалися допомагати українцям, які там залишалися, і також вивозити хоча б людей похилого віку, жінок, дітей. Що от зараз? Чи правильно ми розуміємо, що все заблоковано і немає ніякої можливості туди нічого поставити, немає можливості виїхати? Так, правда, вже четвертий місяць не можемо доставити гуманітарну допомогу з України в окупацію. Так само людей теж не вивозимо, бо коли вони запросили ще в вересні ліцензії русняві, але це треба ну, там їх нереально отримати для нас, ми не хочемо. І тому перестали евакуати людей. Але зараз далі продовжуємо допомагати людям в окупації, винайшли трохи інший спосіб, формат, бо через те, що в нас волонтери по всій області, скажімо так, то у нас є можливість збирати просто кошти і на місці вже купувати гуманітарну допомогу. У нас пріоритет, звісно, діти. От зараз, наприклад, робимо свято на День Святого Миколая, купили, придбали, зібрали 100 солодких наборів. І, ну, звісно, ми придбали в Криму, з'їздили в Крим, придбали і завезли в окупацію. І це було таки 100 солодких наборів, хоча б малече відчула це свято, що Русня його не забрала. А так в сумі це дитяче харчування, ліки дитячі, памперси і дорослі теж, бо у нас багато звертається з лікарень саме, бо вони лікарні не забезпечують, що їм потрібно. А там запити саме від старих людей, хто, наприклад, не може залишатися сам вдома, його нікуди відправляти, його, наприклад, якщо він хворіє, відправляють в лікарню. І там теж слабе забезпечення, плюс ті, хто в пологових будинках в них теж немає, наприклад, родильного такого старт-паку набору і теж звертаються по такі запити. Сумі допомагаємо, в місяць мінімально витрачаємо по 100-150 тисяч саме от на закупку гуманітарної допомоги в окупації, а щоб дешевше було, то в Криму купляємо і завозимо в окупацію. Ну і плюс евакуація з Херсонської області безкоштовно. Гуманітарку завозимо зараз в Херсон, бо ми як навіть підтримуємо Херсон і Херсонщину на правому березі, щоб коли нас деокупують, щоб все так
відгукнулась на Нову Каховку. В принципі, плануємо першим таким можливим бусом заїхати з гуманітаркою до Нової Каховки. Продовжуємо працювати. Роботи дуже дійсно багато, бо розуміємо, що у людей немає до кого ще звернутися, окрім нас. І це не радосно ніфіга, вибачте, бо те, що людям мало хто може допомогти зараз, а ми кричимо просто всюди в інтернеті, там, в Твіттері, що в нас є можливість допомагати людям, давайте якось там, може, нам потрібні донори, або якісь компанії, або якісь організації, що просто по факту зможуть там допомагати закривати чеки, так? Але ми просто зараз по гривні, по дві збираємо і закриваємо, ну, дійсно важливі запити, наприклад, ми там Іванівський район, там Генічеський і плюс Каховський, ми забезпечили дитячими ліками, такими терміновими, знаєте, на зиму. І в нас вже менше стало запитів на ліки. Тобто ми розуміємо, що ага, ми зробили там, придбали на 40 тисяч ліків, завезли, роздали і все. І то, а дітей небагато залишилось, тобто ми можемо усім допомогти. Але це ж таки, все таки, на волонтерських, все самі. А от чи відомо, що з українцями, яких вивозили через Крим? От, скажімо, ми ж точно можемо стверджувати, що є там частина українців з Нової Каховки, які там, ну, за різними mm-hmm. можуть бути причини, вони їхали через Крим. Чи вони там залишалися? Чи їх кудись далі повезли, я не знаю, якийсь Краснодарський край? Чи їх повезли на якийсь далекий схід? От, чи ми знаємо щось про це? Так, з Нової Каховки виїжджали не тільки колаборанти, ми ж розуміємо, що були випадки, в мене є знайомі, в кого там, наших поглядів люди, але через страх їх дійсно це на них спрацювало, їх вивезли десь в Анапу, і коли в них ще був зв'язок, вони відписали, що вони в Анапі поселилися, їм дали якісь там перші гроші і сказали, що ви тут 2 тижні прожили, так, 2 тижні, і вам потрібно звідси виїхати. Далі, типу, або десь там вглуб Росії, або... вглуб Росії, бо, в принципі, повернутися додому їм вже не дають. Багатьох, звісно, заселяються в їх квартири орки. І зв'язок з ними просто втрачається. Треба, дякую, що нагадали тебе, написати, як там зараз актуальна ситуація, але просто знаємо, що люди з'являються десь там взагалі просто в таких, вибачте, далеко. І от з тими дітьми, які хотіли вивезли в Крим, так, їх не хочуть повертати, бо кажуть, типу, там небезпечно на Каховці, і в нас теж є там один випадок. Не буду казати, з якої лікарні хворих дітей хотіли теж вивезти на цей лікуватися в Росію, але лікар сказав, що головний лікар, який мав це повністю узгодити, каже, що ми вже всіх вилічили, у нас всі здорові, нікуди вони не поїдуть. Звільнення Нової Каховки, ми чекаємо на звільнення всіх тимчасово окупованих Росією територій. Пане Стефане, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що ви робите. Дякую. Стефан Воронцов, волонтер з Нової Каховки, був з нами на зв'язку. А спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.